бюджет на 2013 рік. Я розумію, що вже в районі є контрольні цифри, по яких сьогодні фінансове управління району розробляє до всіх рівнів, не можу сказати, бо місцеве самоврядування рівне, до всіх сьогодні структур місцевого самоврядування будуть введені в контрольні цифри. Як зазвичай, це робиться дуже темпами, тому що бюджетним кодексом передбачили двохтижневий термін після прийняття бюджету, розглянути на своїх сесіях по компетентності і прийняти ті бюджети. Тому я би хотіла би вже, Володимир Володимирович, я би хотіла би вже, поки ми будемо затверджувати бюджет, а це є Олена Ярославівна буквально скаже, вона буде за ніч сидіти його робити і скаже, завтра нам треба прийняти. Ну це вона просто і так життя заставляє, бо вже треба буде відзвітовувати про те, що він вже прийнятий до бюджету. Тим більше йдуть свята. Це станеться ще, можливо, навіть до Нового року. Скоріше районна рада. А 30-го будемо ми. Ну, правда, там... Ми плануємо на 28-го. Ну, на 28-го. Буде сесія. Тому сьогодні. Давайте ми не чекаємо це одне питання. Це Ярославна справиться з ним. До того, щоб ми прийняли бюджет, ми повинні розглянути програму соціально-економічного розвитку на 2013 рік. Бо тому що, якщо в нас не буде програми, а тим більше, що там йде по фонду розвитку і по спецфонду буде багато в нас і капіталовкладень, я думаю, що у нас сьогоднішній уряд той, який, ну вже навіть не скажеш сьогоднішній, бо вже його поки що немає, але я маю на увазі, що Верховна Рада, а може вже є, та Верховна Рада, яка вже практично його прийняла, вони нас засиплять грішми, я так розумію. Я так розумію. Ну як би там не є, ну в цьому році в зв'язку з тим перевиконанням і так далі, у нас трошечки та якась копійка крутилася, особливо у фонді це спеціального, і в тому ж фонді розвитку імені складової, і тому в нас щось треба буде і рішати поки. Я розумію, що інтенсивно працює в цьому плані. Я хочу, щоб ви мене всі послухали. Ну, хоч раз послухайте. Я вже багато вам розказую спочатку. Я розумію, що інтенсивно в цьому плані працює районна рада із адміністрацією. Чому? Тому що вже вони проєкт є на сайті, отже, вже вивішують, що вони вже будуть приймати ту програму. Вони вже багато, крім програм оцієї соціально-економічної, яка об'єднує всі програми, вони в кожній там якісь носять зміни. І вже навіть є наші цифри міської ради, які дороги будуть ремонтуватися, які суми вже там виділені, які інші видатки будуть цього. Щоб не стало так фактом, що ми потім тільки тако скажемо, в районі вже затвердили, а ви приймаєте. Тому нам треба це скоріше. Навіть якщо це буде 27 і 28, не треба нам постфакту. Нам треба, якщо це ми не зможемо це, хоч би розглянули на тих комісіях скоріше, що воно там дається. Бо я ж думаю, що без відома сьогодні міської ради і голови, хтось же ж мав би дати туди ті пропозиції. Вони поки що, ну як, не дійшли до них часу, я не можу сказати, замовчитись, бо буде ображатися голова. Але я просто кажу, не дійшло до того, щоб поставити до міста. То нам треба цю власність надати скоріше. І так само підготуватися з програмою соціально-економічного розвитку на 2013 рік практично, так? Це одне питання, Володимир Володимирович. Друге питання. Ну, в принципі, сьогодні ми багато говоримо за благоустрій. Вже настільки в нас тема ця розгорілася, що вже взагалі. І сьогодні і районна рада нам допомагає по благоустрою, бачила цей слухання, які проводилися в районній раді, все виступали, ми все абсолютно говорили. Я просто хочу сказати, ми регуляторний акт прийняли, питання благоустрою, розробили зміни і все інше. Але дієвої роботи по тому благоустрою сьогодні нема. Абсолютно. Скільки би ми не казали пропозиції, там треба контейнер поставити, там треба ще щось внести, там ще щось треба. І все ми все тільки поки що говоримо, а ось і не ніде там. І якщо ми сьогодні комунальне підприємство це не згадували, і на комісії, я не знаю, чи ми вчора трошечки осадили чи ні, але ми особисто з комісії виходили якраз по питаннях оцієї заборгованості, ми детально з керівництвом комунального підприємства говорили, на сьогоднішній день в нашому стаду 10% заключено договорів всього-навсього на вивезення того сміття. І ми ним закидаємося, абсолютно. І закидаємося не тільки ми закидаємося і наші підприємства, і всі абсолютно щось десь стихійно возимо, щось десь стихійно там робимо. Тому сьогодні, я не знаю, я, наприклад, розумію, у нас має бути перший етап, який ми маємо
скликати всі підприємці, які в нас є на території. Я ж так по сайту бачу, скільки в нас є. І в першу чергу узадачити і виставити конкретні терміни про заключення цих договорів. Підприємств, всі підприємці, всі, крім населення, принаймні. В першу чергу поставити таким чином. Але це треба провести серйозну відповідальну роботу. Навіть таку нараду, якщо ви будете скликати, з участю депутатів, можна і скликати з участю виконавчого комітету, всіх зацікавлених структур, які сьогодні, всі законодавчо підвести, це і екологія може бути, і санстанція, і звести всіх абсолютно, і розказати правила нашої гри, як людям працювати. Чітко ми тут сперечалися, скільки до того бордюра, скільки до того, яке прибирання території і все інше. І розпочати роботу зразу ж з підприємствами, в них працюють люди, є робочі місця, про те, що це є обов'язковість, і це і є наше законодавство, яке ми прийняли, не знаю, чому десь, принаймні, після наших прийняття, десь воно вже так в пресі було, можливо, і було, але озадачити навіть можливо і роздати, якщо це можливо, а вони на файлах заказати, на яких, хай пошукають, і в себе роздрукують, і все. Довести до всіх, провести таку роз'яснюючу роботу, якщо одним словом це сказати, це обов'язково. І терміни. І обов'язково визначити терміни з другої сторони.